У мікрорайоні Кутківці в Тернополі працівники міської державної лікарні ветеринарної медицини вакцинують домашніх тварин від сказу. Ветеринари прийшли до господаря трирічної кішки Анатолія Васуса. Чоловік розповідає, вакцинує її вдруге. Хворіє, теж пішла, щоб не було її сутку. Така пішла якась така. Та я думаю, як його вакцинація, чого не вакцинувати. Семирічного собаку Брока вакцинує ветеринар Андрій Процик. Вакцина проти сказу вводиться підшкірно. Вакцинація проводиться один раз на рік. Планова вакцинація. Інформацію про вакцинацію тварини від сказу записують у ветеринарний паспорт. Господар собаки Олег Владимир каже, це роблять щоразу після візиту до ветеринара. Для себе, щоб орієнтуватись, можливо, за кордон ми не їздимо, але в таких випадках, якщо десь там чіпувати треба, звичайно. А так, щоб орієнтуватись для себе, можливо, хтось запитає, якщо там перевозити в якомусь громадському транспорті. Чи для безпеки. Сусідка Олега Марія Салавага принесла на вакцинацію кота Рижика. Каже, щеплення тварині робить вперше. Це Рижий. Така ж сказ якийсь буде. Сьогодні у мікрорайоні Кутківці провакцинували від сказу 150 котів і собак, розповіла ветеринарка Ольга Барська. За її словами, це роблять, щоб попередити захворювання у тварин. Хворіють сказом всі теплокровні тварини, коти і собаки найчастіше. Чому ми тут в Кутківцях? Бо тому, що є велика небезпека заходу лисиць, які є переносчиками сказу в село. Вони можуть покусати тваринку, тварина може захворіти, і господар, навіть не знаючи, що вона хвора, може теж бути пострадавшою. В Тернополі немає випадків сказу. Щеплення від сказу тваринам проводитимуть також у мікрорайоні Пронятин, розповіла Ольга Барська. За її словами, про вакцинацію в різних частинах міста повідомляють завчасно. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.